я хотіли її знести, ту табличку. Тато, їм трактори ламалися, все ламалося, їм не далося. Пас коні, вночі приходив, там виходив, щоб ті коні десь, і каже, що ту нашу от капличку москалі 5 разів хотіли вивезти. Тому що вони ж нищили ті хрести, ті, де стояли матінки Божі, то тепер там хтось в нас відновлює, от там ставлять ті хрести. Та не знібайте мене, бо я бо Маруся така. Ось. І ту капличку навіть мій тато, то навіть от небожчі Каліновські і студенти, була машина, і вони її хотіли погрузити і вивезти. І трактор був, і все їм глохло, все їм ламалося. Мій батько йшов, і ще до мого батька кажуть, бо кажуть, поможи нам тут її скинути. А мій тато каже, я її тут не ставив, і тут вам не буду нічого допомагати. То що мама каже, як це не бояв так сказати, тому що то були такі часи, розумієте? Так, що так. То могли постріляти або відправити в Сибір. То да, люди боялися того. Або на Сибір вийшла, або О, а то вона, то да, батько казав мені, що її 5 разів хотіли, але вона була дуже важка. Казали, що важка, що її... Ну, ламалися, Леся, ж мама казала, що ламалися тоді і трактори, і машина щось глохла. Не постійно. Знаю, вони казали, що просто її не могли зрушити з місця, щоб вона така... Як розбирали розумієте? Там, як заливали той бетон, то вона така на такому камні стоїть таким, отакий камінь. З камінчиків, але такий камінчик виложено, бо ми ж там все заливали потім, що вона кріпше була на тій основі. Хотіли її забрали. А так нищили то все, і церкви, ви то, може, знали.